як з каховки вода пішла, пішла сюди в озеро. Ну, озеро теж у нас, там, де гребля. Ну і все, тоді пішло все сюди, вода. Оце, і тут було повно, і там, ну там ще нічого, там вище трохи. А тут оце таке воно все. Поки воно мокре було. Ну я сплю то там, воно. Наш председатель сказав, тепер вже нема, вода не прибуває, своїми силами управляйтеся. А де? А гроші треба? Хто даром буде що робити? Чому ми безпосередньо не подаємо питну воду? Тому що, по-перше, свердловини були затоплені, а по-друге, дуже багато з тих земель, які обробляли сільськогосподарських земель, дуже багато нітратів і різних речовин потрапили в підземні води. Угу. Тому і не можемо подавати людям цю воду як питну, тому вона і рахується технічною зараз наразі. Це великі наслідки, які будуть ще тривалий час, ми будемо їх усувати.